Ми сьогодні тут, тому що в нас свято, сьогодні День міста, і будемо виконувати і патріотичні, і веселенькі пісеньки. Під фольклорні мотиви ансамблів «Горлиця», «Криниця» та «Заграва», а також україномовні вірші поетів-початківців почав свою роботу арт-фестиваль «Мистецький квартал». Серед півтисячі учасників були творчі об'єднання та видавництва, вихованці художніх шкіл та монтажного технікуму, фотомитці та народні майстри. Усі показали дніпрянам свої найкращі досягнення. Цінність посуду, які роблять майстри, навіть не в самій формі, не в цьому вигляді, а в тому, що вони вкладають туди. Тобто, в принципі, люди купляють настрій, а не саму річ. Побажав, щоб вони знайшли гармонію в своєму житті. У день народження міста великим попитом користувалися обереги – від кишенькових до метрових. Символи на здоров'я, щасливе подружнє життя та плодороддя із ситнику та кукурудзи майстри доповнювали щирими побажаннями. Коли це все росте у нас в природі, воно наповняється енергетикою. Енергетикою землі, енергетикою води, сонця, там, всім-всім-всім. І потім, коли попадає в руки мастеру, еще добавляется энергетика мастера, который что-то творит, к примеру, например, какое-то там изделие, да, и попадает в ваш дом. Она оберегает вас, она очищает пространство, в котором вы живете, выполняет роль оберега. Я хочу пожелать всем жителям Днепра, чтобы они жили в гармонии с природой. Пані Любов до Дніпра приїхала із сусіднього Кам'янського. Привезла плетені сувеніри з жита. Сама вирощує, сама і жне. Завжди тільки серпом, старим дідівським методом. Овес, пшеница и ячмень, они роздают ночью, а жито днем. Вы представляете, какую мощнейшую энергетику солнца, света, тепла оно в себя впитывает? Майстриня побажала дніпрянам стійкості у новому році життя міста, незалежно від того, що він принесе. Здоров'я крепкого, віри в те, що буде краще. Все одно оптимізму потрібно впитувати, тому що настільки тяжко жити, самі ми знаємо. Да? Оптимізму людям, буде все добре, потрібно тільки в це вірити. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.